без перерв та пауз продовжуємо нашу супер новорічну ювілейну феєрію Ігоря Васильовича. І зараз ми хочемо почути вашу підопічну, вашу суперфіналістку, вашу претендентку на перемогу. Олю, що? Я зразу хочу розчарувати Олю Полякову, я головою махати не буду, от поки коняка отак. Бо у вас нема такого хвоста. Якби у вас був хвіст... Якби в мене був хвіст, я був би коняка, я знаю. Ні-ні-ні, якби у вас був хвіст, ви б ним зараз били об пол. Дивись, я не в тому настрої. І не в тому віці, щоб хвостом бити. І не в тому віці. Ну, я хотів сказати наступну річ. Я не знаю, як тобі, але до мене всі підходять, кажуть, я проголосувала за Еліну. Тобі не казали так, перехожі? Ні, мені казали, що тільки за колдуна. Ні, насправді, то було б дуже дивно, Ігоря Васильовича, якби до вас підходили, казали, я проголосував за колдуна. Вони мене бояться, ті, хто голосував за колдуна, вони до мене не підходять. Коротше, звичайно, я вважаю, що повинна перемогти вона, але... Та вона класна. Але, так, він класний. Я теж дуже люблю Еліну. І дивіться, я навіть віршик придумав про твого Георгія. Так, давай. Якраз перед виступом Еліни це треба нам почути, давайте. Не маю нічого проти Георгія, але вважаю кращою Еліну я. Зустрічайте. Чарівного голоса Еліна Іващенко. Молодець. А що ти думаєш? У мене в житті з'явилася мрія перемогти в «Екс-факторі». Я так просто не здамся. У мене ж серце заболіло. Це було офігенно. Ура! Я нереально щаслива. Я навчилася стояти за себе, я навчилася керувати своїм страхом і навчилася боротися за своє місце на сцені. Дуже люблю талановитих людей, коли це так гарно ще. Дівчинці всього лише 17 років. Я вже ніколи не опущу руки і більше не зникну з екранів. Я буду працювати, робити все для того, щоб випускати свої пісні і колись просто стати легендою українського шоу-бізнесу. У суперфіналі Еліна Іващенко. Я щаслива. Acting out.
Ікс-фактор-фіналістка Еліна Іващенко. Дякую. На сцені шоу «Ікс-фактор». Еліно, йди до мене. Як твоя нога? Вже краще. Вже краще? У чому це проявляється? Вже танцюєш із наставником? Вже танцювала більше, ніж минулого разу. Як ти пережила цей тиждень перед вирішальним моментом на цьому шоу? Можу сказати, що було дуже важко прийти в себе і зрозуміти, що це вже буде останній, фінальний, суперфінальний ефір 10-го ювілейного сезону «Х-фактору», і треба видатися повністю на 100% і зробити цей вечір. Ну вже видаєшся на 100%? Вже так, вже кайфанула просто 100% на сцені. Оплески, Еліні! Дякую. Скажи, а ці дивовижні чуваки, а ці дивовижні чоловіки, супергерої, вони були з тобою протягом тижня постійно? Та що, підтримували. Я хочу сказати, я стояла зараз спиною до людей, я дивлюся, вони виходять, я думаю, так, прикольно, а що зараз буде? Who are they? Хто тут? Я теж... Зеленка. Ні, я просто не очікувала теж. Я теж на виході, до мене підбігли там людина-павук і ще дуже круті. Ні, я попросив тих, хто голосував за Еліну, вийти на сцену потанцювати трошки. А, це вони? А, то це вони наші супергерої. Зрозуміло. Ваші оплески, Еліна Іващенко. Дякую. Ми ще сьогодні, звісно, побачимося, не прощаємося. І дякуємо за чудовий виступ. І нехай же твоє коліно перестане боліти до кінця цього прямого ефіру. Дякую. Відпускаю.